Вітаємо вас, шановні радіослухачі! В ефірі радіопрограма «Голос надії». Сьогодні багатьох людей турбують питання, як відрізнити. Тканина з того одягу, що вказаний на етикетці, чи підробка? Підроблені парфуми, чи оригінал? Як не потрапити в ситуацію з фальшивими грошима? Звичайно, подібний список може бути дуже довгим. Але якщо говорити про певну категорію молодих людей, то сьогодні найбільше їх хвилюють питання, як відрізнити справжні відносини чи фальшиві? Як відрізнити справжні почуття від захоплення? Як визначити справжню любов? Адже все починається однаково. Відчуття захоплення і щастя. І здається, що саме на цю людину ти чекав все своє життя. Але з часом усе минає. І ти вже не можеш зрозуміти, чому так захоплювався і куди щезла вся магія кохання. Недавно на одному з форумів дівчина написала: «Я перестаю вірити у світлу і чисту любов. Мені дуже не хочеться розчаровуватися в речах, у які я дотепер вірила». Розчарування за розчаруванням. Як їх уникнути? Можливо, потрібно почати із себе, зі зміни своїх поглядів? Сьогодні світ диктує нам стандартну модель, коли молоді люди починають ходити на побачення, тому що так роблять усі. Вступають у сексуальні відносини, оскільки вірять, що саме це зміцнить і продовжить їхні взаємини. Прекрасні і чисті відносини перетворили на гру, тільки, на жаль, у цій грі немає нічого веселого. Навпаки, вона спричиняє біль, страждання і розчарування. І ти запитуєш себе: невже так буде завжди? Як знайти альтернативу таким зв'язкам? Звичайно, Бог дає відповідь на ці запитання. Можливо, не таку, як хотілося б почути, але ми очікуємо, що Він дасть нам досконалого друга життя. Але замість цього, через своє слово, Біблію, пояснює, що означає підкорити своє особисте життя Його досконалій волі. Він хоче, щоб ми змогли подивитися на любов Його очима. А яка це любов Його очима, запитаєте ви? І знову, відкривши Слово Боже, ми знаходимо прекрасні слова, які записані у першому посланні до Коринтян, 13 розділ. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого. Любов, яка походить від Бога, відкриває нам очі, дозволяючи бачити, в якому становищі знаходяться наші відносини. Він бажає, щоб ми були чисті та непорочні не тільки у фізичному плані, але й у своїх мотивах, думках і почуттях. Тому нам частіше потрібно задаватися питанням, чи відображають мої мотиви і дії у відносинах з дівчиною, хлопцем, досконалу любов, яку виявив Бог? Чи варто ходити на побачення, якщо поки що я не готовий чи не готова вступати в шлюб? Я думаю, ми не зможемо відображати цю любов, доки не відкинемо фальшивий стереотип любові цього світу і не приймемо досконалу божественну любов у своє серце. Погляди цього грішного світу на любов і дружбу спотворені. Але пробиваючись через шум цих поглядів, тихе Боже послання сьогодні, як і тоді, говорить: любов не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання та скасується. Отже, Слово Боже подає нам оригінал справжньої любові, а тому звіряємо наші почуття та дії за цим зірцем. Завершуючи сьогоднішню програму, нагадуємо, що у вас є можливість навчатися на заочних курсах по вивченню Біблії. Пишіть нам на адресу: Київ, 0471, абонентна скринька 36. Голос надії.